Та Діма, яке метра нема? Ти що тут метра, кажеш, нема? Ну да, метр, мабуть, є. Тут більше метра. Ось наше робоче місце. Отут ми будемо сьогодні сидіти. Отут наші, будуть наші снасті, отам будуть наші карапа. Між мною і карапами знаходиться приблизно від 104 до 110 метрів. А тут ми розкладаємо свої бебехи. От так от. Оце у нас ще он Діма розкладує. О, все як полагається. Поїхали. Так, ось отут ми оборудуємося. Як бачите, тут наші всі прибамбаси. А ось тут наша робоча зона. Ми вже тут палаточку розкидали. І отам наші карапа плавають. Ну, я на це сподіваюся. Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні знову на рибалочку половити коропа. І так, друзі, місце старе знайоме для мене. Клуб «Вікінг». Будемо пробувати тут ловити коропа Амура. Можливо, ще навіть попитаємося половити карасика. Ну то вже як карта ляже. Я сьогодні, друзі, на рибалці не сам. Я сьогодні з Дімой. Діма вон в палатці собі ночлег оборудує помалу. Всім привіт. От, тому, друзі, зараз будемо розкладуватися і розповімо, що в нас до чого. Тому, друзі, поїхали. Гайла-ла. Так, ось ми трохи розложились. Діма вже фотоотчоти скидує. Ось Діма успів уже дві палочки положити, я успів три палочки положити. Тут наші бебехи. Отак от. Діма, він приміряє нашу всю складну ситуацію. Да-да-да. От, отут ми вже готові. Готуємося до коропів. Що у нас виходить? У Діми отут ось папапчик восьмерочка. Вон папапчик восьмерочка. От буде у нього все це діло на його, де тут Діма він сидить, он його корма, от його тут боліки, пелець, сипучка, ну хто його знає, а це пиво. Так. Це головний корм. Да. От, отут у мене от виходить теж папапчик монстр краб, папапчик кисла груша і от той папапчик банан. Це ось мої корма, дивіться. Це у мене фрукт, а це у мене м'ясо. Тут у нас пелець, від 2 до 18 мм бойл пилик, бойл варенка, конопля і трохи зерна. А тут у нас з вами м'ясний. Тут у нас виходить з вами пелець 2 мм, від 2 до 18, бойл робін ред, пилик, бойл варенка робін ред, конопля і теж трохи зерна. Оце у нас тигровий оріх, а це у нас робін ред. Все ліквідом залито. І зараз це все діло будемо з вами завозити. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали завозитись. Гайла-ла. Ну, ми вже завезли 4 палочки. Дімини вон палочки вже стоять. Ось мої 2 палочки. Тут я вже останню палочку свою завожу. Дивіться, грузик в одну сторону, корм в другу сторону. От, точніше, не корм, а ПВА-сеточку. От, і це все діло ми зараз засипаємо ось цим кормом. Отак от, беремо одну лопатку, нам цього вистачить. І отак висипаємо. О. І, в принципі, беремо це все діло, відкриваємо нашу душечку і ставимо на воду. О. І відправляємо на щовник он туди. Ну ось, все готово, все завезено, човник повертається додому. Ну, а ми, друзі, з вами переходимо в режим очікування і будемо чекати нашу першу покльовку карпа або амура. До речі, немаловажний фактор в тому, що якщо через 2-3 години ми не отримаємо покльовки, швидко це все діло перезавозимо. Тому, друзі, поїхали очікувати карпа. Гайла-ла! Так, це дівні снасті, це мої снасті, ось наша ваза, Діма матрас собі засовує, ось це наше діло. Коротше, друзі, у Діми щойно була покльовочка,
Ну, так вийшло, що рибка вийшла. Давайте покажу на що. Ми її випустили просто. Да, випустили. Коротше, от, клюнув ось на попапчик банан. Ну, непогано, в принципі. Перша покльовка, перший амур був. Дивіться, до речі, вибив груз. Оце з якою силою був удар. Вибив груз, у нас этот, вверху знаходиться штапарок. Ще б трохи ми можна було просрати. Ну, вийшло так, що від неопитності трошки ми просрали амура під берегом. Тому, друзі, що ми зараз з Дімою робимо? Зараз вмажемо півка і перезавозимося. Гайлала. Ось ця паличка, ми її вже перевезли, поставили, але поки ми її ставили, у мене був отам один пік на крайній лівий. І це у мене м'ясо. На м'ясо пікнуло. Ну, свінгер натягнувся, натягнувся, а кончик поки що не шевелиться. Будемо думати, надіятися на те, що це амури і скоро вони проявлять себе. Тому, друзі, будемо чекати покльовочки. Поїхали далі. Ну, перша рибина в нас була, ну, вийшло так, що трошки не дотягнули. Ну, нічого, вторую дотягнули. Пів 12-ї ночі у нас вже шурує дощ повним ходом. І так, у нас результат. Виходить, по рибалці на мою одну паличку була лише одна покльовка, а у Діми на паличку було аж цілих три покльовки. При цьому одну рибину ми потримали, Діма, точніше, потримав... Ну, вона перед підсакою зійшла. А це було тільки що покльовка, перезавезлися, все як полагається. Ніч, ну, все добре, трошки покльовує. Коротше, будемо лягати спати. Ну, отак от і живемо. Дощ іде, лягаємо спати, відпочивати. І он, у мене напарник втикає. Тому, друзі... Много Wi-Fi. А? Благо Wi-Fi. Точно, благо Wi-Fi. Поїхали спати. Друзі, друзі, дивіться. Перший, щас я фару виключу свою. О, дивіться, перший сьогодні витягнутий, що на берег. Добича, блядь. Добича, не то слово. От такий красавець. Ух, лапець хороший. Ну, такий, кілограма 4, де-то в ньому є. От. Ну, якщо убрати той момент, що він наївся, може трошечки менше буде. Плюс-мінус, може більше, хто його знає. Ну, хороший лапець. Аба. Дивіться. Ой, ось він. Ось він, друзі. Ух, красотунька така. Перший наш сьогодні амур, нічний. Нічний житель, так. Да. В общем, ніч, а наш перший он кабанчик є, перший, от так от. Діма, ну присядь біля нього, просто присядь, так не по кораблю. От, отак, оце торпеда, зеркальний, він зеркальний, да, це зеркальний? Ого! Дивіться, друзі, яка махіна. Я вам кажу, це реально 10+. А ну, Діма, якось так, щоб він боком... Ого! Оце порося! Уху! Це вообще треш просто, випадеться. Він поки що в сітки, ми його ще не витягли. Ну, скільки, метр є длина в ньому? Ну, не метр, ну, сантиметр. 70 точно. Ого! Оце звір! Ану! Я балдію нахрен! Зіркалка, боже, я таких в житті не ловив! Ого! Я тобі кажу! Щас, боже, ану, давайте подивимося, на що він тут клюнув хоч. В за нижню губу, щас ми його освободимо. Опа, за нижню губу уберемо гачок, він нам не потрібен. Ого! Оце махіна! Люди! Та Діма, які метра нема? Ти що тут метра кажеш нема? Ну да, метр, мабуть, є. Тут більше метра! Ого!
Ніфіга себе, друзі, я вам кажу. Це реальна п'ятнашка. Я вам кажу, це реальна п'ятнашка, якщо не більше. От це звір. Я вам скажу, це моя перша така махіна. Я в житті таких зеркальних не ловив. Клуб «Вікінг» вам подарує таких звірів, що ви будете в шокі просто. О, це взагалі торпеда. Красота. Так, ну що, друзі, будемо його зараз випускати. Тут вже стіни випускання. Да, зараз я фару включу. Оце да. Опа. Ти сюди між, да? Да, отам можеш якось запалки, я не знаю, щоб ти бачив. Це прекрасне чудо. Боже, я вам кажу, я таких ще й навіть в руках не тримав ніколи. Боже, кицька. На, твоя киценька, на, моя радость, на, моя зірочка, дякую, що ти клюнув. Я благодарю тебе, не умий мене, будь ласка, пливи додому, плодися. Я вам кажу, це треш просто. Я просто не очікував таких кабанів. Це п'ятнашка плюс. Я його єлі підняв просто, я вам кажу, друзі. Це вообще просто. Ото да. Стільки я ловив на вікінгі, таких зеркальних я ще не витягував ні разу. Оце вперше таке. Фу, Діма, пішли з тобою розпивати тепер. Оце треба вмазати. Це треба вмазати просто. В общем, такий був паровоз. Ми спали з Дімкою, нікого не трогали абсолютно. І тут пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ну точно не так. Кря-кря-кря-кря-кря-кря. Я поки кросовки взув, спав собі, нікого не трогав. Як начав, він з самого начала. Я думав, він карчу заліз, а то кабан. Я вам кажу, він реально 15 плюс був. Я його не важив, в мене вагів з собою немає. Вони десь там є, там, ну, доставати не хотілося нічого абсолютно. Ну, я вам кажу, 15 плюс просто. От. І саме цікаве, що Амур на м'ясо брав. І один, і другий Амур, і всі, що в нас були ще передідущі дві покльовки у Діми Амура, теж на м'ясо, а короб на солоденьке спокусився. Зараз, коротше, перезавозимося, 2:30 ночі, перезавозимося та лягаємо далі спати. Поїхали. І зараз такий лежиш після цього кабана, глаза отакі, і думаєш, ну як оце лягти тепер спати? А це у нас тільки перші сутки, друзі, я вам скажу. Це лише перші сутки. Ой, як хорошо. І не знаєш тепер, як уснути. А тут вже вставати через 2,5 години. Діма, він взагалі рішив просто полежати, фільми повдивитися або щось в цьому роді. Ех, ну нічого. У нас так, ми дивимося, з інтервалом в годину, максимум півтори йдуть паровози. Будемо чекати наступного. У нас є, ну, десь, я думаю, з годину, щоб поспати. Повиїхали спадки. Друзі, очередной кабан. Да, це не такий, як тот був, але все ж таки кабаніна. Ти не зняв приманку? Ні. Ні, де ж, на що він тут у нас взяв? Давайте подивимося. Ні. Він от заплавник. Он во рту все. О, чітко за нижню губу. Ну, все як полагається, і попапа, по-моєму, нема. Да, вибив попап. О. Дивіться, який поросенок. А ну, піднімай його. Дивись, бо цей буде бойкий.
А ну. Оба! Дімка з кабаном. А ну зараз фару виключу свою. О, Дімка з кабаном нічним. Це як полагається. Я не знаю, не успів подивитися, скільки часу. Але дивіться, яка. Який поросенок. Давай. Ой, красота. Опа, я за Дімкою йду. Все, пішов. Ну як? Та-да. Та-да. О, да. В общем, друзі, ми, чесно кажучи, розраховували на амурів. Ну щось нас карапа ніяк не хочуть покидати. Тому зараз будемо перезавозитися. Цей раз, до речі, короб взяв на м'ясо. Спокусився м'ясним. Перед цим був фрукт, зараз м'ясо. Ну ми все ж таки будемо сподіватися, що наступна наша рибина це буде саме амур. Так, тому це скільки? Вже, мабуть, дня, ой, часа 4, так? Да? Около 4? Да, ну, коротше, у нас інтервал година-полтори покльовка, година-полтори покльовка. Вообще шикарно, спать не доводиться. Тільки засипаєш і все, Тому, друзі, перезавозимося. Ну що ж, у мене стоїть будильник, через 44 минути должен заіграти. Уже якраз десь плюс-мінус, через 44 минути буде вже сіро на вулиці. Поспати нам, в принципі, не вийшло. Ну, ми, в принципі, цьому і раді. До чого ж ми сюди приїхали? Стабільна година-полтори покльовка, година-полтори покльовка. Попробуємо поспати наші останні 40 хвилин. Поїхали.